10-та ювілейна премія «Дебют Закарпаття» відбулася в Ужгороді. Кожного року члени журі обирають серед молодих письменників двох лауреатів. Премія почала своє існування ще в 2007 році. Однак в силу певних обставин кілька років її не вручали, тому цього разу відбулося ювілейне вручення. За першу книжку або першу ґрунтовну публікацію. Може бути і публікація журнальна, але вона має бути об'ємна, це не може бути одне оповідання, наприклад. І на що ми орієнтуємося? Ми орієнтуємося на рівень, що має бути художній рівень. Ясна річ, що премія «Дебют» – це премія авансу. Ми самі слідкуємо за літературним процесом. На Закарпатті він не такий бурхливий, книжок виходить не так багато, а тим паче, якщо врахувати, що перші книжки, ну то їх виходить, ну, може, з десяток в рік. Тому ми слідкуємо за цим процесом, відбираємо кращі і потім їх обговорюємо і приймаємо рішення. Лауреатом став Василь Лавер за збірку коротких оповідань «У тіні Ердега», робота над якими почалася ще в 2013 році. Ця книга побудована, ну, я думаю, що от як математик, скажу, як синусоїді. От починаються більш такі жорсткі оповідання, потім трішки легші. Сюжетні лінії, звісно, різні. І основною моєю метою було просто написати цікаві історії, котрі буде цікаво читати, і кінець яких буде важко передбачити. От, скажімо, кінець не буде читатися з перших абзаців. Вперше в історії премії цьогоріч відмітили дитячу книжку «Маленькі історії Дарчика та Мікі». Лауреатом стала Жанна Хума. Книга народилася з коротких казок, які мама спочатку просто нашіптувала своєму сину. Далі поступово почала переносити це все на папір. Спочатку вона публікувалася в різних періодичних виданнях, як в Україні, так і за кордоном. З часом казки поєдналися в одній книзі. У цих казках є тільки добро, тому що як не як письменниця, а як мама я писала їх для свого синочка, і тут немає взагалі такої проблеми, як поділ на добро і зло, що треба перемогти якогось негативного героя і все буде добре. Тому що я переконана, що ми перемагаємо не злих якихось там, не знаю, монстрів чи клунів, а ми щодня працюємо над собою і перемагаємо самих себе. Тобто головна ідея цієї книги – це бути кращим сьогодні, ніж я був учора, а завтра – бути кращим, ніж я був сьогодні. Незважаючи на те, що Жанна Хума отримала премію дебютанта, в її арсеналі вже чимало досягнень. Вона стала головним редактором першого в Закарпатській області журналу для дітей «Чарівний ліхтарик», де публікує свої казки. А нещодавно з'явився перший закарпатський мультсеріал для дітей про Дарчика та Мікі, який виготовляє телеканал «Перший кабельний».